Тернопільщина передала для бібліотек Чорнобаївської громади на Херсонщині понад 1200 книжок. Збір літератури організували в рамках всеукраїнського проєкту «Вільні читають українською». Акція діє з початку березня. Вона приурочена 210-й річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І згідно неї ми збираємо книги для прифронтових регіонів, для бібліотек, для поповнення бібліотечних фондів, створення книжкових поличок, які можуть розміщуватися і в укриттях, і в гуманітарних штабах, тобто там, де люди є у безпеці. Уся зібрана література українською мовою, різножанрова і для різних вікових груп. Ірина Врублевська каже, Чорнобаївській громаді допомагають не вперше. Таким чином прагнуть підтримати людей з прифронтових регіонів, поповнивши книжкові полички для дітей та дорослих. Ми з ними зв'язувалися, вони дуже щасливі, дуже раді, тому що в цьому регіоні є... Взагалі є такі села і такі містечка, де бібліотеки взагалі вже вони зруйновані, фонди знищені. І це буде хоч трішечки поповнювати їхні ці запаси бібліотечні. Працівники Тернопільської обласної бібліотеки закликають усіх охочих і надалі долучатися до цієї справи та разом відновлювати книжкові фонди постраждалих бібліотек.